В експозиції представлено 600 елементів. Це речі давнього мистецтва та ремесел, повсякденного вжитку, біжутерія, скло, знаряддя праці, зброя. Вона присвячена дуже тривалим археологічним дослідженням, дуже великим масштабним дослідженням, які, в принципі, змінили багато в чому дописемну історію самої Польщі, не тільки Польщі, а й південно-західної Європи. І тривали ці дослідження з 97-го року по 2010 рік. Дослідження проводилось на одному з відрізків траси Краків-Тарнів. Ця дорога пролягала через найбільш заселену частину доісторичної Європи. В експозиції найдавніший експонат, знайдений на території Польщі – фігурка жінки. Це один з найцікавіших наших експонатів. Це є дуже цікава знахідка. Це є найбільш раннє реалістичне зображення жінки, яка датується, має 7,5 тисяч років від нашого часу. І вона є логотипом цієї виставки. Експонати розташували на 8 вітринах. Також в залі є 45 інформаційних плакатів з світлинами розкопок, а також 4 екрани, в яких відображається відео з археологічних робіт. Виставка дуже чудова, оскільки сам у вільний час я полюбляю читати археологічні книжки, також археологічні праці, монографії. І мене дуже вразило, що саме під час розкопок на автостраді Кракова знайшли дуже великий скарб різноманітних ювелірних прикрас із бронзи і срібла, а також і предметів нумізматики. Оскільки я сам полюбляю займатися нумізматикою, і я був дуже вражений колекцією монет, яка була тут представлена. Над створенням цієї експозиції працювали співробітники Краківського археологічного музею та Українського дослідного центру «Рятівна археологічна служба». По-перше, люди, які знайшли такі поховання, вони це зберігли, вони створили таку колекцію та пишаються тим, що було раніше. Мені здається, що Україна повинна переймати такий досвід, зокрема, якщо у світі це популярним, то чому в Миколаєві про дикий сад майже ніхто не знає. Побачити експозицію миколаївці та гості міста зможуть до 1 листопада у музеї суднобудування та флоту. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.